п'ятиповерховому будинку в Миколаєві сталася пожежа. На Миколаївщині оголосили штормове попередження. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора в мікрорайоні Кульбакіне у п'ятиповерховому будинку на вулиці Радужній сталася пожежа. Повідомлення про пожежу надійшло рятувальникам у 13-й годині. По прибуттю з'ясували, що пожежа сталася у квартирі на 5-му поверсі будинку. У кімнатах утворилося задимлення. У вогні згоріли меблі, стіни, посуд та інші побутові речі. За результатами розвідки було встановлено, що пожежа на 5-му поверсі в однокімнатній квартирі. Було проведено евакуацію 20 мешканців сусідніх квартир. Також для гасіння пожежі було задіяно 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Робітники Головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області спільно з працівниками соціальної служби провели профілактичний захід у Корабельному районі Миколаєва. Рейдовики спілкувалися з жителями приватних домоволодінь на вулиці Райдужній мікрорайону Кульбакіне. Розповіли про основні причини пожеж у зимовий період і наслідки, до яких вони можуть призвести. Також фахівці навели статистичні дані. Було проведено рейдову перевірку по одиноко та одиноко проживаючим мешканцям району. Жителям було доведено правила використання електронагрівальних приладів, правила використання газово-опалювальних приладів. Наприкінці рейдової перевірки жителям було роздано інформаційно-роз'яснювальні листівки із зазначеним номером екстреної служби 101. З початку року на території області виникло 152 пожежі. З них 103 – у житловому секторі. Загинуло 10 людей. В Корабельному районі в житловому секторі трапило 7 пожеж. 3 з них – у житлі. Найбільша кількість – через необережне поводження із вогнем та порушення правил експлуатації пічного опалення, говорять фахівці ДСНС. На Миколаївщині оголосили штормове попередження. Про це повідомили в службі оперативного реагування Департаменту житлово-комунального господарства. Ситуацію з погодою прокоментував синоптик гідрометцентру Роман Мурмило. Знаходимося під впливом циклону. Центр його знаходиться між Одесою та Миколаєвом. І він продовжує переміщуватися у північно-східному напрямку. Це синоптичний процес в цілому. Значить, ми, як бачите, вже йде дощ, ми знаходимося в зоні активних атмосферних фронтів і декілька явищ. Це опади, переважно в вигляді дощу сьогодні до вечора. Вночі вони залишаться більше в північній половині області і дощ переходитиме в мокрий сніг. Також очікуємо на переривчастий вітер. Він ще не досяг свого найбільшого значення, ми ще очікуємо, коли вітер поверне на північний захід, де він посилиться, може, до 15 метрів за секунду і більше. Надалі в день опади припиняться, вітер вщухне. І відбудеться зниження температури повітря. Якщо цієї ночі вночі буде близько нуля, а в день 0,5 тепла, надалі нічна температура знизиться до 1-6 градусів морозу. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію, де енергійні ведучі Світлана Вовк та Денис Бобков продовжують зустрічати ранок разом з нами.